вітаю! З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. Збірна команда Львівського державного університету безпеки життєдіяльності взяла участь у Динаміаді 2018 року. Змагання включали в себе біг на дистанцію 1000 метрів, 100 метрів та підтягування на перекладині. У заході взяли участь 6 команд. У запеклій боротьбі наша команда виборола перше загальнокомандне місце у першій віковій групі. Вітаємо наших спортсменів та зичимо нових спортивних досягнень. З робочим візитом завітав голова ДСНС України та голова Агенції з надзвичайних ситуацій Республіка Туреччина. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулася робоча зустріч виконуючого обов'язків ректора університету Мирослава Коваля та голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколи Чечоткіна з делегацією Турецької Республіки на чолі з головою Агенції з надзвичайних ситуацій Республіки Туреччина Мехметом Гюліоглу. Для гостей навчального закладу була проведена екскурсія територією, продемонстровано матеріально-технічну базу, навчальну пожежну рятувальну частину, музей та психолого-тренувальний центр. Крім того, під час візиту відбулася демонстрація аудиторії практичної підготовки курсантів з невідкладної меддопомоги в рамках домедичної і з тематичними картками потерпілих. У другій частині візиту делегації відбулося відпрацювання методики проведення командно-штамних навчань з випускниками-магістрами та із залученням працівників інших служб. Під час проведення навчань учасники були поділені на три групи – місце події, штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, комісія з ліквідації надзвичайної ситуації. Керування та координацію навчань здійснювала контрольна група. Метою проведення заходу є набуття управлінських умінь в роботі з ліквідації надзвичайних ситуацій. Ця методика є апробованою та гнучкою і може використовуватись для різних груп учасників. За основу взяті нормативні документи ДСНС України, методика ліквідації масових надзвичайних ситуацій в рамках набутого досвіду під час міжнародних навчань. Голосування щодо обрання на посаду ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Відповідно до Закону України про вищу освіту, методичних рекомендацій щодо особливостей виборчої системи та порядку обрання керівника вищого навчального закладу, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 5 грудня 2014 року номер 726, у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулися вибори ректора. ДСНС України внесло до університету кандидатури претендентів на посаду ректора, які відповідають вимогам Закону України про вищу освіту і умовам конкурсу, оголошеного ДСНС України в газеті «Освіта України» від 30.07.2018, номер 29.15.73. У виборах ректора університету взяли участь 95,38% виборців. За результатами таємного голосування, за кандидата на посаду ректора університету Коваля Мирослава Стефановича проголосувало 75,07% виборців. Переможцем конкурсу оголошено Коваля Мирослава Стефановича. Наразі це все. До зустрічі у наступному випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.